З 9 вересня волонтери бортабору громадської організації «Будуємо Україну разом» влаштовують творчий простір Мукачівського драматичного театру. Вони приїхали з різних куточків України. Серед них і Ольга. Вона волонтерка з Рівного. Про цю організацію я знаю вже досить давно. Саме дізналася від своїх друзів та з соціальних сторінок. Взагалі я волонтерка. Тому вирішила взяти участь в цій організації. Хочеться зробити якийсь свій невеличкий внесок у відбудову України, адже це дуже важливо, аби кожна людина долучалась по можливості. Якщо це буде робити кожен, ми таким чином наблизимо нашу перемогу скоріше. Я приїхала зі Львова, це перший мій бур. Власне кажучи, я вже дуже давно хотіла долучитися, допомагати бути волонтеркою. Відбудовувати, але через роботу в мене якось не виходило раніше. А це Саймон. Він 3 роки живе в Торонто, що в Канаді. Каже, під час відпустки не зміг сидіти вдома, тому долучився до волонтерів. Я вирішив долучитися, тому що я зрозумів, що я не можу стояти осторонь. Це моя перша відпустка за багато років. Тут я виконую роль ярної стіни, як ви бачите. Моя спеціалізація – це молоти, перфоратори. Бачите об'єкт, яким я працюю. Репетиційна, велика зала, сцена та гримерна. Саме ці приміщення відновлюють та облаштовують волонтери буртабору. Нас запросила сюди ініціативна група. І саме в приміщеннях, в нас є 3 приміщення, де ми виконуємо будівельні роботи. Кожного тижня в нас міняються волонтери, кожного тижня заїжджають 10 нових волонтерів. І протягом 7 робочих тижнів ми будемо робити ці відновлювані роботи. 7 тижнів – це умовно, тому що в день ми працюємо 6 годин і протягом 5 робочих днів. У Мукачівському драматичному театрі волонтери буртабору працюватимуть до 5 листопада.